Марка. Всім привіт! Мене звуть Марк. Ви полюбляєте пригоди? Веселі і цікаві, загадкові. Таємничі пригоди чекають на вас, якщо ви будете товаришувати зі мною. Отож, перша наша подорож буде в зоопарк. Там таке сталося, хо-хо-хох. Слухайте, зараз я вам все розкажу. А ви будьте уважні і не повторюйте моїх помилок. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ура! Чого ти кричиш? Не бачиш? Я ще сплю. Не треба до пізньої ночі засиджуватись. Потрібно раніше лягати спати. Я гарно виспалась. Ох, як я не виспався. А Маша така щаслива. Ти чого така щаслива? Ти що забувся, що сьогодні неділя, вихідний? Мені тато щось пообіцяв, і тобі теж. Зачекай, що це нам тато пообіцяв? Ага, пригати. Ти кажи вже, бо я не пам'ятаю. Ми сьогодні йдемо в зоопарк. Зоопарк, точно, як я міг таке забути? От я казала, що сьогодні день чудовий. Збирайся швидше, тато у нас чекає вже. Ну що, ви готові до сьогоднішнього походу? Звісно, готові, тату. Ще й питаєш? Ага, був би хтось готовий, якби я його не розбудила. Та не розказуй, я і сам вже прокидався. Так, давайте у такий чудовий ранок не будемо сперечатися, а гарно поснідаємо і підемо в зоопарк. Ура! Ура! Дивись, ми вже під'їжджаємо. Он, я навіть жирафа бачу. Так, зараз купимо квитки і вирушаємо. Нам 4 квитки, будь ласка, 2 дорослі, 2 дитячі. Ось візьміть. Дякую. Поглянь, он жираф. Ага, а ще я бачу слона там трохи далі. От би побачити їх ближче. Зараз все побачимо. Ходімо, я купив квитки. Зачекайте, не можна тікати, так ви загубитеся. А давайте всі разом підемо. Але ж ви так повільно ходите. А ми швиденько, ми не загубимося. Я наглядатиму за Машою. Ти впевнений? Так, обіцяю. Маша, побігли. Побігли. Зачекай, я спочатку хочу до жирафа. А я кажу до слона. Ні, до жирафа. Хто старший? Кажу тобі, пішли до слона. Хм, ну і ти до слона, а я піду до жирафа. Ого, який ти великий. Ти тільки поглянь, Маша. Маша? Ти де? Маша! Маша! Де ж вона? Як я міг її забути? Ісус, вибач, що я був таким егоїстом. Хлопче, що сталося? Я загубив свою сестричку. Давай разом пошукаємо, як її звуть? Маша. Давай поміркуємо, можливо, ти знаєш, куди вона хотіла піти? Справді, вона хотіла піти до жира. Побігли, подивимося. Нарешті я тебе знайшов. Ти чому від мене втекла? І нікуди я не тікала, я захотіла до жираф. А ти мене не послухав і захотів до слонів. Вибач мене, я намагатимусь прислухатись наступного разу до тебе, а не тільки свої бажання виконувати. От і молодці. А тепер давайте пошукаємо ваших батьків. А ось і вони. Тато, мамо, ми бачили жирафа. І слонів. А ми з татом бачили крокодила. І мавпочок. А покажете нам? Ходімо, все покажемо. А морозиво нам можна? Звісно, можна. Зараз купимо морозиво. Ура! Ура!
Ось така історія, друзі. Бажаю вам турбуватись не тільки про себе, але й про своїх рідних та друзів. І тоді все буде добре. А я з вами прощаюсь до наступних пригод.